Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги депутати, шановні громадяни України, а зверніть увагу, сидить у залі парламенту зрадник Симоненко, і виходять дівчата з його фракції і захищають Симоненка. А ти чого, Башльо, під юбкою баби заховався? Іди сюди, лексику використовуйте, будь ласка. Іди сюди і розказуй, по чому родину сволоч продав. Ти за чим їздиш у Москву, ФСБшник продажний? Ти скільки грошей тратиш на підривну діяльність? Ви кажете, я хочу Симоненка розстріляти? Да не я хочу його розстріляти. 90% українських громадян хочуть його розстріляти, закопати і четвертувати.